На жаль, знову тривожні, трагічні новини. Ворог продовжує гатити, бачимо, по Херсонщині. Людина загинула на городі. Ну, звичайно, що зараз весна, погода сприяє. Херсонщина – це аграрний регіон, люди виходять на городи. І от рашистський снаряд там одного із господарів і знайшов. Докладніше про ситуацію в регіоні, як минула ніч, була масштабна повітряна тривога по всій країні. Чи до вас щось теж летіло? І загалом, як ситуація на сьогодні з безпекою, з обстрілами? На жаль, у нас складна безпекова ситуація, вона залишається. За попередню добу у нас зафіксовано 90 ворожих обстрілів по нашій території. 6 осіб отримало поранення. І сьогодні, на жаль, у нас дуже так само сумна статистика. Вже у нас пострадало 9 осіб, з них 6, це, на жаль, загибли. Це 5, які загинули внаслідок підриву боєприпасу, який до цього не здетонував, як ви сказали, і одна людина загинула під час обстрілів. Ворог продовжує використовувати і ствольну артилерію, і РСЗВ, і мінометні системи, і частіше стало застосовувати безпілотників. На жаль, це вони так само роблять і руйнування, і поранення людей. І продовжує в окремих наших населених пунктах використовувати керовані авіабомби важкі. Там після цього так само дуже велика кількість руйнувань. Ну, бачимо так, що все ж таки треба вирішувати цю ситуацію вже радикально, відганяти просто ворога за поребрик, тоді вже більш-менш можуть на Херсонщині, мабуть, люди спокійно дихати і спокійно себе почувати. Нездетонований снаряд – це, я так розумію, те, що ворог залишив у спадок, чи знову ж таки під час цих обстрілів буває, що не розриваються їхні снаряди? Неодноразово експерти казали про те, що дуже часто це снаряди, або коли, які поспіхом виготовляли, або які дуже довго зберігалися, і буває таке, що вони прилітають, але не детонують, і просто от падають на голову, а потім в будь-який момент може трагедія статися. У нас дуже велика кількість залишилось і мін, і боєприпасів, які не розірвалися, які так само насправді можуть заподіяти дуже багато шкоди, як і міни, які вони дуже плотно на нашу землю засіяли. Стосовно цього випадку, ну, там буде розслідування, воно вже триває, там слідчі дії проводяться. Але попередня версія, на жаль, це необережне поводження з цим боєприпасом, тобто, на жаль, цієї трагедії могло б не бути, якщо б люди дотримувались елементарної техніки безпеки. І коли хтось виявив снаряд, ракету, міну, яке не розірвалося, ну просто заборонено її чіпати, тому що це дуже, ну це просто смертельно небезпечно. Необхідно зразу повідомляти або ДСНС, або поліцію, там же хлопці всі необхідні дії зроблять для того, щоб це було безпечно для людей. Вони або вивезуть це, або підривуть на місце, там в залежності від ситуації. Але в жодному разі ну не можна трогати, чіпати ці речі, тому що дуже-дуже небезпечно. У нас кожен тиждень ми втрачаємо людей не тільки від обстрілів, а от саме від мінної загрози або від таких от боєприпасів. Так, і тут вкотре, мабуть, треба все ж таки закликати людей дослухатися до рекомендацій наших військових та рятувальників і от викликати спеціалістів під час таких випадків. Пане Юрію, загалом можна зараз сказати, скільки разів наші правоохоронці, рятувальники можуть виїздити в регіоні по таких подібних зверненнях? Дивіться, по всім оперативним зверненням, коли от людина повідомила, що вона щось виявила, там 100% є виїзд. І дуже швидко, насправді. Є планована, запланована робота планова, да, по перевірці території, по розмінуванню, а є оперативне реагування. От оперативне реагування, ну, практично на всі деокуповані території є можливість дуже швидко виїхати бригаді і перевірити от, за викликом, що саме людина знайшла, чи це небезпечні речі, чи немає небезпеки. Нічого страшного, навіть якщо, знаєте, показалося, як кажуть, що це небезпечно, хай краще вийде бригада, відпрацює, там не буде ніякої небезпеки, ніж проігнорувати, а потім ми людей втрачаємо. Так, найголовніше – це людське життя, найцінніше, тому зайвий раз треба це все перевіряти. Ну, я так зрозуміла з ваших слів, що планова така робота по вилученню цих залишків від рашистської окупації, від рашистських обстрілів, вона планомірно в роботі кожного дня в регіоні це є.
Ця робота триває, працює і відповідно бригади ДСНС, і Національної поліції, і наші військові, вони дуже багато чого роблять. І є необхідна техніка, є необхідне обладнання, є роботи, які це роблять, які піднімають там на метр всі ці речі. І це безпечно для оператора. Ну, недостатньо, скажімо так, цих ресурсів, але вони є. Недостатні для швидкого розмінування. На жаль, кількість територій, кількість забруднення, мінного забруднення в нас така, що, на жаль, нам ще над цим працювати і працювати. Так, дуже-дуже багато нам такого небезпечного спадку рашисти залишили. Пане Юрію, якщо говорити про ситуацію на тимчасово окупованих територіях вже, то надійшла інформація про те, що керівниця рашистського виборчкома Елла Памфілова незаконно відвідала зараз частину Херсонської області окуповану. Пропагандистські ЗМІ про це принаймні повідомляють. А сама вона повідомила, що провела зустріч з керівниками цими фейковими, так розуміється, колаборанти, так, або ставленики Кремля в регіонах, незаконних виборчих комісіях, і каже, що до якихось виборів зараз вони готуються. Вам щось відомо про це? Вони можуть готуватися до чого завгодно. Ми знаємо, до чого готується ЗСУ. І я впевнений, що наші хлопці там свиди. Ніяких виборів вони, ну, виборів в лапках, тому що насправді ніякого виборчого процесу тут не може бути. І мова не тільки в незаконності таких дій, тому що це наша територія, а мова в тому, що люди, ну, дійсно не хочуть приймати в цьому участь. І попередні, ну, так звані вибори, які вони проводили, такі, цей фейковий референдум, там навіть світ доповів, що таке, коли російський мир проводить на окупованих територіях ці вибори. Це просто театр абсурду, коли озброєні люди ходили з цими урнами для голосування по квартирам і вимагали відчинити двері і проголосувати. Але, ну, на жаль, зараз, да, вони там ці процеси запускають, вони знов намагаються підготувати свої виборчі комісії. Їх буде недостатньо, скажімо так, кількість для цієї території. Їх буде достатньо тільки для того, щоб вони змогли зробити оцю пропагандистську картинку, що нібито вони тут щось готові проводити. Ну, ми всі знаємо, звичайно, що і ціну, і, так би мовити, цінність цього так званого виборчого процесу, який окупанти намагаються на тимчасово окупованих регіонах влаштувати. А ось, до речі, ми з вами багато говорили про цю примусову паспортизацію, яку дуже активно окупанти останнім часом на тимчасово окупованих територіях провадили. Тобто це може бути як таким певним кроком у підготовці таких процесів, так? В тому числі. Це паралельні процеси. Безумовно, списки людей, які отримали паспорта, вони будуть взяти за основу підготовки так званих списків виборців. Але, ну, це інше завдання в них з цією паспортизацією, тому що їм необхідно показати, що, знаєте, хоча б на цій статистиці, що тут люди підтримують окупаційний режим. Тому що насправді це дуже гарний показник того, що люди відмовляються брати ці паспорта. Це те, що люди живуть з Україною в серці і вони чекають на деокупацію. І зрозуміло, що окупаційна влада, вона не може цього дозволити. І саме тому зараз от такий тиск, щоб вони змогли показати, що люди здалися, що люди прийняли російське громадянство і підтримують цей російський світ. Але це знов-таки це все під примусом і не тільки, на жаль, психологічним. Є випадки застосування насильства до наших людей, зафіксовані, коли люди просто відмовлялися брати ці паспорти. І, до речі, дуже багато повідомлень про те, що дуже активно зараз окупанти вивозять з тимчасово окупованих територій. Все, що бачать, тут не лише про якесь майно йдеться, то також про документацію. Скадовську, зокрема, повідомляли про те, що згорнула роботу окупаційна ця районна та міська так звана адміністрація. В ніч на 7 травня вантажили вони в автомобілі документацію, оргтехніку і інше майно державних установ. Також аналогічні дії в селах Скадовського району спостерігалися. Чи є у вас щодо цього якась інформація, що вони зараз вивозять майно, документацію, не знаю, може, колаборантів якихось, іще когось вивозять? Приблизно така сама ситуація насправді в Голопристані, там, де їх і там певна кількість ще була, представництво цих окупаційної влади. Насправді вони дійсно, ми фіксуємо, що їхня поліція там знищує архіви,
їх фейкові органи деякі вивозять і обладнання, вивозять якусь документацію, скоріш за все, так само їх робочі архіви. Це може свідчити про те, що вони дійсно розуміють, що вони не зможуть у найближчий час навіть утримати цю територію і готуються до евакуації людей, там, які погодились працювати на їхній режим. Або це може свідчити про те, що, скажімо так, вони можуть готувати певну паску, щоб створити, знаєте, таке відчуття, що вони готують вже з доброволі, а насправді вони готуються до оборони там. Але я впевнений, що наші військові там чудово розуміють оперативну ситуацію і реально, і ніякої паски там неможливо зробити для наших хлопців. Але те, що вони от зараз близькі от до, скажімо так, панічних настроїв, оця окупаційна влада, так, ми це бачимо. І це дуже і дуже добре. Ну, ми бачимо, що у них теж така напруження зараз таке зберігається в очікуванні українського контрнаступу. А до речі, там же не лише вони вивозять майно, не лише вони готуються до якихось псевдовиборів. Так я розумію, що ці заходи з так званої евакуації, насправді депортації, вони теж мають місце, вони продовжуються. Вони намагаються це робити. Насправді там вже практично немає людей, які погоджуються на це, тому що чудово розуміють, що ніяка це не евакуація. І те, що вони говорять, що ви там буквально на дуже короткий проміжок часу вийдіть до території Російської Федерації, а потім спокійно повернетеся після закінчення бойових дій. Люди наші чудово розуміють, що це повністю не відповідає дійсності. І те, що було під час так званої евакуації з правобережної частини Херсонщини, що ці люди, які там чомусь погодились на от цю евакуацію, то вони зараз мають дуже великі проблеми з поверненням до України або хоча б до там третіх країн для того, щоб вже потім повернутися в Україну. Тому вони це намагаються робити, вони запрошують людей, вони знов там обіцяються житлові сертифікати, підтримку гуманітарну та все інше, але на це ніхто не ведеться. І правильно роблять, тому що, друзі, це дійсно небезпечно. І ваша доля тут може залежати від того, які рішення ви зараз приймете. І це так само стосується і діточок, які вони пропонують, нібито це оздоровлення на от літній період, це так само дуже небезпечно. Потім повертати цих дітей, дуже складно насправді. І те, через що іноді приходиться цим дітям проходити, це не можна робити. Тому що там велика кількість проблем, дійсно. Не про все можна зараз сказати, але це проблема. Ну, з того, що ми бачили, так, ми бачимо, що ворог теж активно молоді мізки промиває, оце їх воєнно-патріотичне воспитання теж має місце, і це дійсно дуже великі проблеми, не треба дітям там нема чого робити. Пане Юрію, а натомість ми також можемо зараз говорити про долю тих людей, які погодились на цю евакуацію, чи кого забрали насильно? Частину вдалося виїхати і повернутися в Україну. Частина людей, те, що вдалося встановити, вони виїхали до третіх країн і там вже чекають, коли закінчаться бойові дії в Україні. Поки що вони в Україну не повернулися. Але є інформація стосовно там певної кількості людей, які зараз знаходяться на території Російської Федерації і не мають можливості її покинути, тому що там у когось забрали взагалі документи, сказали там на якісь переоформлення, їх просто не віддають. Хтось вже отримав, хто до цього погодився взяти цей паспорт, отримав повістку до воєнкомату, і ця людина вже фізично не може залишити територію Російської Федерації, тому що їй заборонено, поки вона не прийде до військкомату. А ми розуміємо, що там це є мобілізація і промислова вже участь у бойових діях. Тобто там насправді в них складна ситуація. Те, що їх всіх ввели в оману, ніякої гуманітарної підтримки там не здійснюється. Їх всіх відправляють до депресивних регіонів Російської Федерації, кажуть, там є можливість, там є житловий фонд, там ви зможете отримати ці житлові сертифікати, зможете їх реалізувати, а там вже шукайте роботу та якось живете собі. Ви так повинні бути вдячні, що вам за спрощеною системою далі ці паспорта. І там люди в шоці, так.
Ну так, власне, це ми знаємо, наскільки людиноцентрична є політика окупантів, навіть по відношенню до своїх громадян. Ну а як вони ставляться до українців, ми це за весь цей час повномасштабної агресії побачили. Пане Юрію, вас же мушу відпускати. Дуже дякую за те, що знайшли час до нас долучитися. Вам кажу до нових зустрічей в нашому ефірі. А нагадаю, друзі, Херсонщина на зв'язку у нас і перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.